Олександрійський тижневик «Городський кур'єр» розширює свою читацьку аудиторію. Газета існує із 90-х років минулого століття. І за десятиліття існування встигла полюбитися городянам і не лише своїми правдивими публікаціями і цікавими матеріалами. «Городський кур'єр» набув великої популярності в Олександрійському районі. Читачі звертаються в редакцію зі своїми проблемами та запитаннями. Тому газета у дусі часу долає міські кордони та запроваджує нову рубрику, орієнтовану на жителів Олександрійщини. Зараз створюється об'єднана територіальна громада. Ми, звісно, розуміємо, що прийде той час, коли Приютівська об'єднана територіальна громада буде спільна з містом Олександрією. Ми розуміємо, що не може бути кордонів між вулицею Войнівці і вулицею в місті Олександрії, тому що реально це сусіди і люди, які живуть буквально через паркан. І тому через певний час газета «Городський кур'єр» буде тим засобом масової інформації, яке працює в об'єднаній територіальній громаді. Ми вирішили зробити крок назустріч. Зараз іде виборча кампанія. Є дуже багато спірних, незрозумілих або навпаки важливих і гострих питань, які треба піднімати під час виборчих кампаній. І ми вирішили зробити газету в газеті. Ну, фактично, це рубрика, вона так і називається «Кур'єр громади». Рубрика «Кур'єр громади» вперше була започаткована у номері тижневика, що вийшов 22 березня. У ній журналісти і газети розповідають про те, як розпочалася виборча кампанія у Приютівській та Новопраській об'єднаних територіальних громадах, про особливості цих виборів та прийняті рішення. Окрім того, ми будемо окремо сторіночку відводити, розповідати про історії громад. Я думаю, це буде дуже цікаво, тому що окрім дуже давньої, ще 70-х років історії міст і сіл України, в принципі, ніякого такого серйозного, фундаментального видання не було. І ми зібрали ті всі свідчення, ті всі найцікавіші подробиці, які на сьогоднішній день відомі про історію громад. І в цьому номері, наприклад, ми розповідаємо про те, звідки така незвична назва «Користівка». Що вона означає? Насправді, це дуже давня назва, яка своїм корінням сягає ще давньої Русі. І ми спробуємо розповісти про це, про ці дослідження, які проводили науковці на дуже серйозному рівні. Я думаю, це буде цікаво для користівчан, для тих, хто живе в Приютівській ОТГ і для всіх олександрійців, зокрема. Журналісти видання розповідають також про цікаві справи, які відбуваються на території Олександрійського району. Зокрема, в останньому номері газета надрукувала історію про те, як жителі Нової Праги рятують лелек від морозу та сніжної весни. Перший випуск із новою рубрикою «Кур'єр громади» надійшов у продаж у кількох селах району. І можливості придбати газету на Олександрійщині згодом буде іще більше. Ми розгортаємо власну мережу реалізації, вона буде тепер у Приютівці, буде у Протопопівці. Ми будемо намагатися домовитися із тими людьми, які живуть і працюють на Войнівці. Ми будемо йти далі, робити послідовні кроки. Ми реалізуємо нашу газету практично у всіх селищах і селах, які є в складі Олександрійської міської ради. Тобто це і Звенигородка, це і селище Пантаївка, і селище Олександрійське. А тепер це будуть і великі населені пункти, які є в Олександрійському районі. «Кур'єр громади» зовсім скоро може вирости із невеликої рубрики у самостійне періодичне видання про життя Олександрійщини. Журналісти мають вдосталь сил та бажання для нового тижневика. Цікавих історій в Олександрійському районі багато, а жителі громад хочуть знати, чим живуть їхні сусіди.